Шановний Святий Миколаю, вітаємо вас! Ваша добра сила прогнала цю чортяку. І як завжди, добра сила перемогла! Вітаємо Святого Миколая! Ваші оплески! Миколай, і забув я про рай, щоб на землю зійти, чемних діток знайти. Ходжу я від хати до хати, запитую мами і в тата, чи є у вас чемна дитина. Дівчатко мале чи хлопчина, для кожного маю торбинці, найкращі на світі гостинці. А хто не слухняний був зимку, тим різки кладу під ялинку. Отакий я, Святий Миколаю.